до теми, про яку вже говорили на початку цієї години, про те, що дрібні підприємці повернулися знову у підземні переходи, які біля метро. Власне, чому вони це зробили? Головне, чи законна торгівля, яка потроху поновлюється біля метро і не тільки, розпитаємо ми у Миколи Бойка, це виконувач обов'язків директора КП «Київблагоустрій». Миколо, доброго дня вам. Доброго дня. Отже, 14 травня «Київблагоустрій» демонтував 80 яток у підземних переходах до станції метро «Палац України» і «Льва Толстого». Проте торгівці повернулися, торгують землі. Чи збираєтеся якось реагувати? Адже сьогодні наша журналістка перевірила, дійсно повернулися торговці і продають квіти. Дивіться, на жаль, досить часто так відбувається, що після наших демонтажів незаконна стихійна торгівля повертається на свої місця. Нами в понеділок було встановлено, що так дійсно там масово повернулися люди, які продають квіти. А вчора були предприняті всі дії, направлені на те, щоб очистити цю локацію від стихійної торгівлі. Вчора разом з працівниками ШЕВ, поліції, муніципальні варти, були наші інспектори, зачистили повністю від квітів перехід. На жаль, сьогодні вже не в такому великому об'ємі, як було це вчора, люди повернулися. Ми знову туди відправляємо зараз інспекцію, яка буде складати протоколи, а також робити все можливе для того, щоб ця локація взагалі була, в ній була взагалі відсутня стихійна торгівля. От пройшов всього-навсього тиждень, люди повернулися, знаючи про заборону, вчора знову зачистили, вчора просто з попередженням, чи вже теж говорили, чи вже вчора теж складали протоколи? Ні, вчора не складали протоколів, стихійна торгівля, вона взагалі не є законною в місті Києві. Це ми вчора не демонтували там ніякі мапи, ніякі тимчасові споруди. Вчора була боротьба виключно зі стихійною торгівлею. Ті квітники, які зараз там люди, квіти, які люди продають, вони продають без жодних дозвільних документів. Ця історія є стихійною. Боротьба з стихійною торгівлею відбувається в місті Києві кожного дня. Це інспекторами комунального підприємства, районними інспекторами, це за допомогою поліції. Робиться все можливе, щоб локація по місту взагалі не привертали за те, що ми бачимо зараз у переході на Льва Толстого, коли люди з-під поли продають свої квіти на сьогоднішній день. А чи залежить штраф якось від того, людина працює у ЯЦІ, у цьому так званому МАФІ, чи от так, як сьогодні люди вийшли буквально з асфальту, от з бруківки продають? Штрафи, на жаль, у нас замалі, як я рахую, вони складаються на від 340 гривень до 1700 гривень. Да? Залежить цей штраф від форми власності. Якщо адміністративний протокол складено на фізичну особу, це може бути 340 гривень. Якщо на юридичну, це може бути 1700 гривень. Ну, штрафи замалі. Ну, за те, що відбувається. Знаєте, там один букетик може коштувати більше, ніж найвищий штраф. Знаєте, такий от до ювілею великий строянт. Тому розплатитися одним букетом сьогодні, щоб прийти завтра, дуже просто. Тому дійсно люди повертаються. Будете якось посилювати там контроль, охорону? На жаль, дивіться, комунальне підприємство «Київблагоустрій» інспекторів не має такого права, як забирати товар. Да? Ми не можемо цього робити по закону. Товар вилучати має право виключно поліція. Ми її стараємося залучати до таких очисток осередків стихійної торгівлі. Да? Якщо поліція забирає цей товар у людей, вони мають на це право, складають протокол також зі своєї сторони і можуть забирати ці квіти, які зараз там. Це якось впливає на людей. Адмінпротокол, який ми маємо складати, 340 гривень, як ми вже з вами спілкувалися, і дійсно це досить мала сума, і один великий букет перекриває цю суму коштів, які вони мають сплатити як штраф. Ну, вже сьогодні тим, хто туди прийшов, той перехід, я так розумію, готуватися, так би мовити, на вихід, так? Тому що сьогодні навідаєтеся, так? Дивіться, ми кожного дня будемо контролювати ті переходи, які ми очистили. Да, це і Льва Толстого, це і Палац України, це і метро
Арсенальна і Либідська, кожного дня там буде знаходитись наш інспектор, який буде повідомляти, що там відбувається, буде складати адміністративні протоколи, будемо залучати поліцію, будемо слідкувати за тим, щоб переходи після накладу монтажу були чисті, да, і звільнені від незаконної торгівлі. Що ж, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру з коментарями.